У мікрорайоні Кулебівка, що у Новомосковську, відчинила двері оновлена амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Ремонту медичний заклад не бачив близько 30 років. Його відродження стало можливим з ініціативи народного депутата України Миколи Солошенка. Головним сюрпризом урочистої церемонії відкриття став приїзд на свято доброго знайомого обранця, заслуженого артиста України Вілорія Пащенка. Такою ще місяць тому була амбулаторія загальної практики сімейної медицини, що у мікрорайоні Кулебівка. А таким заклад став уже після капітального ремонту. Різниця помітна одразу. Не було ні туалету, поли були провалені, не було взагалі каналізації, не було ні гарячої води. Зараз це зовсім качественно друге учреждення. Крім того, що змінились битові умови, санітарно-гігієнічні, абсолютно змінилась організація роботи амбулаторії. Урочиста церемонія відкриття оновленої амбулаторії зібрала чимало мешканців. Головним сюрпризом свята стала зустріч із заслуженим артистом України Вілорієм Пащенком, який приїхав на запрошення свого друга, народного депутата України від партії регіонів Миколи Солошенка. Добре знайомий глядачам, за фільмом «У бій йдуть лише старі». Артист якраз пострулював областю. Вечерній звон, вечерній звон. Я оставив всі діла і приїжджаю не один раз і буду приїжджати. Після перерізування стрічки гості ознайомилися з умовами, в яких працюватиме оновлена амбулаторія. Кажуть, тепер тут не гірше, а в чомусь навіть і краще, ніж у столичних лікарнях. Перевірили гості і стан здоров'я. 28. Так що? Здоров. Самоліт чи в космос? Куди його? А? Він же ж льотчик. Вторая ескадрилья. От те, що ви зробили, ви знаєте, ну, навіть от в Києві, от некоторих під Києвом приходиш, і все, ти наблюдаєш совершенно другую картину. Да. Молодці, молодці. Я думаю, що це дуже здорово для людей. Радіють відродженню амбулаторії і лікарі. Тепер, кажуть, надання медичної допомоги тут буде на якісно новому рівні. Сучасне обладнання, комфортні приміщення та усі необхідні умови для роботи. Утім, на цьому оновлення амбулаторії не припиниться, запевняє депутат Солошенко. Допомагати у вирішенні нагальних проблем тут збирається і надалі. Ми благоустроїли всю територію тут. Сделали подъезды, приобретено определенное оборудование для этой медицинской части. Но вот сейчас прошел, посмотрел, пообщался еще раз с медиками и понимаю, что нам еще многое необходимо приложить общих усилий для того, чтобы все-таки в этой амбулатории появилось и появлялось постоянно более современное оборудование. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.